Топ-5 ТВ-боксів до 50 баксів. Так, ми нещодавно випускали такий топ. Але ситуація на ринку настільки сильно змінилася, що на весну 2026 року і вже на літо 2026 року він абсолютно новий. При тому, що він дуже фіговий. В тому плані, що там немає вже якихось дуже яскравих ТВ-боксів. Але про це все ми сьогодні поговоримо на каналі Технозон Україна і Техномагія. Підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми поїхали далі. Ми на головній сторінці нашого каналу. І нещодавно тут був топ-5 ТВ-боксів до 50 баксів. Ми його прибрали, бо вже він не актуальний. Що ж коїться? Чому так зростають ціни? Ми випускали вже огляд на цю тему. У нас у опису під цим відео є посилання на цей огляд для вас, лисичка закине. І скажу так, сьогодні ми представимо 5 ТВ-боксів, 5 місць. І вони не означають, що перше місце воно найліпше. Ні, це означає, що кожен з ТВ-боксів, це максимально гарне з того, що можна зараз купити до 50 баксів. У опису під цим відео є посилання на огляди цих ТВ-боксів і, звісно, посилання на перевірних продавців і на промокоди, якщо вони є. Але ми пам'ятаємо, що дуже багато часу тримався у топ-1 саме на першому місці, у топ-5 до 50 баксів Xiaomi TV-Box S3 ревізії. Та-дам! Більше 120 баксів. Можете не дивитися на 64, це друга ревізія. Полистаєте трохи, то ви побачите 149, 115, 64 – це в нас друга ревізія. Трохи нижче давайте. Десь ми можемо знайти ще 57,99, але це вже не до 50. І там залишились кілька цих штук, цих ТВ-боксів. Ми вже це говорили у топі від 50 до 100, поки що він там на першому місці, але там залишились одиниці. Якщо ви встигнете купити, то будь ласка. Але тут на першому місці в нас не саме ліпше рішення. Це Vontar R5 на Realtek 1325. В ньому нормальний процесор в плані відображення. Це класна картинка, це дійсно красива картинка. З фішками штучного інтелекту AIPQ, AISR, з HDR, і він коштує за версію 2х16 3851. І начебто ціна нормальна, але за версію 4х32 це вже 49,40. Якщо ви хочете детально про цей ТВ-бокс, ми робили повний огляд. У опису під цим відео є цей повний огляд. Але вибачте мене, за цей ТВ-бокс з урізаним 100 мегабітним ланом 4940 на Алішці, так в нас в Україні можна купити за 3490 X11, це старша версія. З промокодом Технозон це буде дешевше, буде ще передплата Nexon максимальний 6 місяців, Світ ТВ тариф L 6 місяців. І це буде 1000 мегабітний лан, це буде інший пульт, інше охолодження, інша прошивка з HDR 10+. А тут в нас виходить за 4940 ми отримуємо дуже урізану версію. Ну, є як є. Є як є. Дивимось, посилання є у опису під цим відео, дивимось огляди. На другому місці в нас Vontar X3 і Vontar X4. На них є більш-менш нормальні прошивки, є Slimbox, на Vontar X3 навіть дуже стара версія є Yugus прошивки портована, дуже стара. І ви бачите, також ціна 48 баксів. За X4, приблизно однаково, 49,70, і воно вже таке, знаєте, десь місяць воно перейде від 50 до 100. Там він в топ вже не попаде, бо там більш цікаві ТВ-бокси. І у топі до 50 не вийде вже нічого. У нас тут залишиться тільки рок-теки, там якісь олвинери, і я думаю, що настане той час, коли у топі до 50 з'являться олвинери, вибачте, таке теж буде. І я сказав би, що це дуже гарні ТВ-бокси, вони дійсно нормальні, але дуже застарілий процесор вже у Vontar X3 Logic S905 X3, хоча він ще буде працювати декілька років, там років 4-5, і цей Android TV 9, Android 9 ще протримається. 1000 мегабітний LAN обидва ТВ-бокси засунули. Допрацювати потрібно. Але для мене, вибачте, за 48 баксів, коли він коштував 35, було нормально, але за 48 ти взяв, тобі ще пульт під нього докупити, тобі ще його перепрошити, якесь охолодження приколхозити. І вже виходить не так цікаво. Скажіть так. Ну, є як є, це реалії. На третьому місці в нас Tanix W2 повертається, але я знаєте що? Також 4х32 версія коштує 49,91. Навіть дорожче, ніж Vontar X4. Так, під нього є Slimbox. І в ньому, до речі, болячок набагато більше, ніж у Vontar. Слабкуватий Wi-Fi 5 ГГц, але під Slimbox він ще більш-менш нормально працюючий, нормальний TV-бокс. Але вибачте, за 49,91 це фігня. Так, він має право на життя.
Но маємо, що маємо. Четверте місце. Єдиний сертифікований TV-бокс, який є в нас у топі, це GD1. Він в мене, до речі, є. Я робив колись огляд. Nine-Logic S905Y4, 2х16, Netflix сертифікований, HDR, HDR10+, Dolby Digital є. Ви зараз запитаєте, а чому він на четвертому місці, бо його залишилось всього 14 штучок. Його розпродадуть дуже швидко і залишиться GD1 лише у топі від 50 до 100 баксів. Скажу вам зразу, що дешевше вже 50 він не буде. Він не буде, і буде тільки дорожчати це все. От поки є можливість, можете купувати. На п'ятому місці в нас Tanix TX5. І ми знайшли його 4х32 версію 4950. Також є питання по Wi-Fi, також є слабкі якісь моменти. iMlogic S905Y5, і на нього є Slimbox прошивка. 2х16 версія коштує 3950. Не здивував мене цей Tanix, коли я робив на нього огляд, і поясню вам відразу. Справа у тому, що Танікси, вони мають таку практику ставити беушну пам'ять, враховуючи те, що тут DDR3 пам'ять, ну це просто виходить дуже дорого за такі гроші. За таку конфігурацію 4950, за беушну DDR3, ну таке собі. Але є як є. Якщо хочете щось більш серйозне, то вже не менше, ніж 50 баксів. А якщо ви не знаєте, де купити ТВ-бокси в Україні, то technozone.com.ua, посилання у опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Техномагія. На все добре.